Я запрошую вас на навчання на освітню програму «Міське будівництво та господарство». Навчання на освітній програмі «Міське будівництво та господарство» спрямоване на формування у майбутніх містобудівників фахових компетентностей стосовно вміння ними створювати якісне міське середовище, вирішувати проблеми розміщення кожної окремої будівлі або споруди у існуючій чи новій забудові. Це пов'язано з необхідністю знання розміру земельної ділянки, її конфігурації, функціонального використання з огляду на наявність естетичних, конструктивних, технічних, економічних, екологічних та інших чинників, можливості межування з існуючою забудовою і необхідність реконструкції транспортної, пішохідної, інженерної мережі, водогону, каналізації, опалення, електрики тощо, з урахуванням наявної якості ґрунту, ландшафту у зв'язку з усією міською інфраструктурою. Рішення даних проблем належить до компетенції проєктувальників, будівельників, експлуатаційників цього фаху. Наша спеціальність «Міське будівництво та господарство», яка відроджується в Академії при архітектурному факультеті, дуже затребувана і підтримується державою. А підтримка – це стипендія, а державі потрібна молодь, яка без обмежень бачить майбутнє. Ви, закінчивши наш навчальний заклад, стаєте і інженерами, і конструкторами, і архітекторами, що допоможе вам самореалізуватися. У 1930 році видатним архітектором Генріхом Львовичем Шведським-Вінецьким заснована катедра архітектури в інженерно-будівельному інституті. Саме з цих часів ми зберігаємо існуючі традиції та примножуємо здобутки. Сьогодні на архітектурному факультеті плідно працює сучасна наукова школа. За нашої участі розробляються чинні державні будівельні норми і державні стандарти України. Проєктні розробки впроваджено у містобудівну практику в країні та поза її межами. Наші фахівці розробили оригінальні програмні продукти із застосуванням ВІМ-технологій, що дозволяють проводити кількісну оцінку, візуалізацію, аналіз та компенсацію шкідливої дії авіаційного шуму на довкілля. При кафедрі архітектури є наукова лабораторія, в складі якої є сертифікована ревербераційна камера для проведення практичних лабораторних і наукових випробувань будівельних конструкцій на предмет звукоізоляції. Таким чином, ми робимо все, аби у процесі свого навчання наші студенти осягали найсучасніші методи роботи у містобудівній галузі та мали справи із фахівцями високого гатунку. Для вступу на цю спеціальність не потрібно здавати вступних іспитів з малюнку. Основний предмет – це планування та забудова міст. Також вам будуть викладатися міські інженерні споруди, міське зелене будівництво, інженерна підготовка територій, інженерний благоустрій міст, міські вулиці і дороги, міські інженерні мережі, інженерне обладнання населених пунктів, міська екологія, будівельна кліматологія. Викладачі кафедри архітектури мають великий досвід та бажання віддати накопичені знання вам для відродження і відбудови нашої України. Приходьте до нас, ми вас чекаємо!